найпрозоріше місто України. Словацький інститут економічних і соціальних реформ разом з Міжнародним центром перспективних досліджень склали рейтинг прозорості 50 найбільших міст України. Другий рік поспіль цей рейтинг очолюють Суми. До першої п'ятірки також потрапили Львів, Вінниця, Бахмут та Маріуполь. При складанні рейтингу враховувались такі показники, як інформаційна політика, розпорядження майном територіальної громади, державні закупівлі, складання бюджету, кадрова політика та участь громадян. Українці не вдалося розпочати здоровий спосіб життя через сумських митників. У пункті пропуску Бачівськ сумської митниці затримано громадянку України, яка намагалась перетнути кордон із незадекларованим товаром. Серед її особистих речей митники виявили функціональне харчування – 5924 саше коктейлів, 4320 капсул харчових добавок та 129 пачок вівсяної каші. Відповідно до статей 374 та 378 Митного кодексу України, зазначений товар обмежений до переміщення через митний кордон та підлягає обов'язковому декларуванню. У сумчан пропадають проїзні. Через те, що наразі у Сумах на тролейбусних маршрутах номер 3 та номер 4 курсують автобуси, сумчани не можуть скористатися своїми проїзними квитками. Служба 1580 передала це питання до відділу транспорту міськради, який спільно з КП «Електроавтотранс» тепер повинен буде продумати, як вирішити проблему з проїзними. Нагадаємо, через пошкодження кабелю на тяговій підстанції номер 1 у сквері «Дружба» рух тролейбусів на означеному маршруті поки що неможливий.